Сьогодні ви власник заводів, газет, пароходів, а завтра ваше підприємство ліквідовано. Перед кредиторами ви чистий аркуш паперу. Швидке закриття підприємств наразі в Україні дуже популярне. Оголошеннями щодо ліквідації за добу рясніють усі суспільні місця. Наскільки можливо за 24 години учорашнього бізнесмена зробити жебраком, ми спробуємо дізнатися. Ліквідація за один день мається на увазі, що ми можемо допомогти вам в тому, щоб знайти засновника нового, який стане безпосередньо засновником вашого підприємства чи товариства і стане керівником. Тобто ваші засновники виходять і так звільняється ваш директор. І це виходить як купівля-продаж корпоративних прав. Така послуга стоїть 8 тисяч гривень. За законом, строки добровільної ліквідації підприємства не обмежені і залежать лише від перевірки податкової. Наразі вже вишукувалися охочі відмовитись від бізнесу. Тому доки до кожного з них дійде черга, пройде чимало часу. Особливо кмітливі кидають фірму на призволяще, а згодом податкова інспекція сама або користуючись послугами кваліфікованих арбітражних управляючих, все ж таки ліквідує її. В будь-якому випадку строки такої ліквідації, вполне нормальні, согласно законодавству, вони складають не менше 4-6 місяців. Законодавство передбачає примусову або добровільну ліквідацію підприємства. Перше – шляхом банкрутства. Її використовують суб'єкти господарювання через небажання проходити бюрократичні сходи. У такому разі звертаються до закону про банкрутство. Ініціатором виступає або сам бізнесмен, який не здатний погасити борги, або таку процедуру ініціює його кредитор. Друга – ліквідація в загальному порядку. Процедура пов'язана з перевіркою підприємства органами Державної податкової інспекції та фондами. Предлагается рассмотреть определенную планку или шкалу, до какой суммы оборотов проверка налоговая не требуется. Соответственно, это намного упрощает добровольную ликвидацию предприятий. Или же в любом случае метод молчаливого согласия приветствуется, потому что, сколько я знаю, не подавая заявок в налоговую инспекцию, сроки совсем нереальные. Фахівці, які надають послуги з ліквідації підприємств за добу, наголошують, усе роблять у рамках закону. А до колишніх власників після завершення процедури жодних претензій із боку органів влади. Однак правозахисники дещо іншої думки. Ті, хто рекламують такі послуги, ліквідація підприємств за одну добу, за три доби – це економічні шахраї. Тобто я не раджу ні тим, хто хоче закрити своє підприємство на протязі кількох днів, ні тим, хто заманює користуватися такими послугами. Тому що перспектива буде одна – це порушення кримінальної справи проти таких осіб, судова перспектива, відповідно, тюрма. Лілія Вашатка, Володимир Февчук, Сергій Колодій, Український бізнес-ресурс.